Завершення ремонтних робіт знову відтермінували. На вулиці Осипова інфоксводоканал продовжує ремонтні роботи із заміни старого водопроводу. Планувалося, що роботи закінчать до 29 грудня, а потім терміни змістили на 15 січня. Роботи на об'єкті не припинялися навіть у неділю ввечері. Втім, встигнути до нового строку підрядник не встиг. Під час заміни водопроводу довелося зіткнутися з непередбаченими складнощами. Робітники виявили велику кількість невизначених комунікацій, через що місцями розкопки нагадували археологічні. Замість техніки доводилося використовувати лопати, відкопуючи черговий кабель чи трубу. Зараз заміна водопроводу знаходиться на завершальному етапі. Нова труба вже знаходиться у траншеї. Ведуться роботи зі з'єднання відрізків та закріплення на бетонних майданчиках. Швидше за все на це піде ще 7-10 днів. Нагадаю, ремонтні роботи на Осипова розпочалися 22 листопада. Через перекриття вулиці у центрі Одеси одразу ж стався транспортний колапс, адже затори утворювалися через перевантаження автотрафіком альтернативних міських доріг.